об'єкти зовнішньої реклами повинні розміщуватися в одну умовну лінію, паралельну до осі вулиці, розташовану з кожного боку вулиці під кутом розвороту 45 градусів площини конструкції до дороги. Ви, напевно, зауважили, що в місті Івано-Франківську, та не тільки в нас, такий розворот становить 90 градусів, а не 45. Забороняється в межах охоронних зон об'єктів культурної спадщини, в межах об'єктів природно-заповідного фону. Нового є те, що на фасадах одноповерхових будівель та тимчасових спорудах. Пропонується заборонити конструкції типу штендер, транспаранти, перетяжки. Крім того, рекламування методом фарбування та наклеювання на тротуарах, стінах, сходах. Демонстраційні манекени за межами торгових приміщень, щити на транспортних засобах. Крім того, звукова реклама за межами транспортних засобів громадських закладів. Що мається на увазі? Що динаміки коло торгових центрів, які за межами приміщень, вони, це є реклама дуже агресивна, від якої, ну, хіба що там якісь плеєри, інші засоби, але в загальному це не можна ні відвернути погляд, бо ми її сприймаємо, чуємо, нічого з нею не можемо зробити. Крім того, пропонується, що розміщення об'єктів зовнішньої реклами на фасадах будівель і споруд подібно здійснюватися не вище цокольного або першого поверху будівлі з дотриманням структурної побудови фасадів без перешкодження елементів архітектури. Пропонується заборона рекламних конструкцій ближче 10 метрів до встановлених меморіальних дошок пам'ятних знаків. Закривати віконні прорізи за винятком вікон першого поверху, але не більше 20% площі засклення.